це у нас кухня, де ми готуємо для переселенців. Працюю волонтером на кухні, готую їжу для біженців, переселенців, ті, хто рятується від війни. Що готуєте? Ну, все, що нам привезли волонтери. Тому що ми не можемо прямо готувати те, що хотімо. Ну, але з того, що нам привозять, дуже багато дуже гарних продуктів. Готуємо пюрешку, класичні там супи, борщі наші українські. Будемо салати готувати, буде салат з рісу і тонни, много консервів тонни нам присилають. І... Три рази на день? Ну ні, приходимо один раз, готуємо зразу на ранок, на обід та на ужин. Дівчатки, вам цепи віддайте. Цепи. Тут їх зустрічає величезна команда волонтерів, величезна, бо і ці волонтери з величезним серцем. Бо інакше не сказати, наш шелтер створений за підтримки громадської організації «Свої» та обласним центром молоді. І це наші друзі, які попросили мене стати куратором саме цього шелтеру на Хортицькому районі. І за їх підтримки хлопці отримали невеличкий грант на закупівлю ліжок, на закупівлю якогось обладнання. Наш шелтер, він має зони. В одному цьому приміщенні, де ми зараз з вами знаходимося, є спальні місця. Вони також поділені на три таких кімнатки. Там є кімнатка для дуже там для сімей дуже з маленькими дітками. У нас також є дитяча зона. Ми з дітками граємо, а ми у нас є аніматори. Свято, у нас просто діти. Сьогодні зараз буде якесь чудо-чудне. Тримаємо баланс. Бачите, бачите, дітки. Вище коліно, вище коліно, вище коліно. Вон, бачите, сьогодні про баланс. 98? Так. Подійшло, подійшло. Благодарили дуже сильно. Це одяг, який був надісланий нам сюди. Розділено дитячий одяг, жіночий, чоловічий. Розбираємо, сортуємо, видаємо, допомагаємо підібрати. Одягаємо людей. Хочеться бути корисною, якось допомогти людям, які потрапили у важке становище. Є така можливість, я мама в декреті, тому іноді є можливість приходити, допомагати. Так робимо. 15 марта попав снаряд до. У меня получилось так, что дочка поехала на заработки в Польшу. Их вернули назад 23-го. 24-го их вернули назад утром. И война же началась. А 23-го она приехала в Мариуполь, забрала детей. И все. А потом я добиралась, я думала, они в Запорожье. И добиралась с Мариуполя сюда. Вот я приехала и жду их. Она позвонила, что она в Мелекино, и связь прервалась. И вот я жду, когда у них появится связь, чтобы сказать им, что они ехали сюда. Ну, пока там еще было, что и еда, в принципе, была, и лекарства потом, первую неделю, а потом уже все. В Приморську, ну, як ми їхали, було спокійно, з двох сторін міста блокпости. Ну, останні дні вони починали напиватись, їздити на машинах, чи дружину не збили, коли вона йшла до мене, ну, до сусіда, додому. А так спокійно, ну, доїхали до Запоріжжя, на епіцентр, нас там записали. Перед тим ми зв'язалися з волонтерами, нам наперед дали номера, що нас сюди привезли, допомогли. Заїхали з дружиною в роддом, нам там теж допомогли, обслідували. Зараз будемо їхати на Ужгород.
тут взагалі класно, ми приїхали, нас на вході зустріли, записали наші дані, показали, де кроваті наші, де ми можемо відпочити, сказали, коли сніданок, коли будуть готувати. Важливий момент про наш шелтер. Ми приймаємо людей від 2 до 7 діб. Це не є перебування постійне. Люди, коли вони у паніці, коли вони сюди приїжджають, у них є така, ну, це психологічна така вада, мабуть, бігти, не розуміючи, куди бігти. Тому ну, ми пояснюємо, що тут у нас затишно, безпечно і тепло, і тут ви можете зупинитися, тут ви можете отримати якесь, ну, підґрунтя, да, таку опору, на яку можна спертися, поговорити з психологом та вирішити свій подальший рух, подальші дії, куди людина направляється.